Програма виходить за підтримки компанії «Рівне Автогума Сервіс» та «Нокіан Україна». Мініфутбол команда МФК «Рівне» без особливих проблем подолала перший етап Кубку України. В одноматчевому раунді підопічні Юрія Баховського переграли на виїзді дебютанта першої ліги львівський «Ламберг». Баскетбол. Стартував останній тур першого кола аматорської баскетбольної ліги. Обидва матчі першого ігрового дня не несли жодної інтриги і проходили без особливої напруги. Особливо це стосувалося стартової гри. Головний лідер та фаворит АБЛ «Лавіс» зустрічався з аутсайдером БК «Оріон». Цей поєдинок став дуже корисним для молодих гравців з Березного, яким чи не вперше випала можливість пограти із справжніми професіоналами. Щоправда, для вболівальників цей поєдинок не викликав особливого захоплення. Якщо керуватися лише сухою статистикою, то більш-менш пристойно завершилась тільки стартова чверть – 20-11 на користь «Лавіса». Далі був справжній погром березнівчан. Друга десятихвилинка – 36-7 та 56-18 після першої половини. Розгром «Оріону» продовжився і надалі. Щоправда, третю чверть березнівчани можуть собі занести в актив. Незважаючи на пропущені 35 очок, гості з півночі Рівненщини закинули аж 23 пункти. Вже на 35-й хвилині «Лавіс» пересік межу 100 очок, а фінальний свисток зафіксував закономірну та більш ніж впевнену перемогу «Лавіса» 120-48. Як це не прикро констатувати, але інтриги не відбулося і в другому матчі дня. БК «Здолбунів» мав усі шанси дати гідний бій БК «Реноме», але вже стартові хвилини показали, що очікувати частих змін лідера в цьому матчі марно сподіватися. 23-12 після першої чверті. Не йшла гра у лідерів «Здолбунова». Дуже малий відсоток реалізації дальніх кітків продемонстрував екс-лідер «Реноме», а тепер «Здолбунова» Сергій Меленюк. Нічого не міг зробити під кошиком суперника і Олександр Яцурик. От в «Реноме» навпаки гра заладилась. Чудові проходи під кошик давалися Максиму Стасюку та Володимиру Шапрану, які в цьому матчі відіграли роль перших скрипок в атаці. Тож до великої перерви рівняни збільшили свою перевагу ще на 3 очки – 47-33. Все стало зрозумілим в третій чверті. «Реноме» збільшує свою перевагу ще на 6 пунктів. Все, на що спромоглися здолбунівчани в останній ігровий відрізок – це скоротити відставання на 3 очки. Але загальна перемога цього дня була за БК «Реноме» 87-70. Сьогодні іграми «Воднік», «Одю США» та «Флеш Захід Метрейд» завершиться перше коло аматорської баскетбольної ліги. Рівне Автогума Сервіс. Перемога за будь-яких умов.